День миру в Сумах відбувся волого. Благодійна акція Ice Bucket Challenge, яка народилася в США, докотилася й до нас. За правилами її учасник має вилити на себе відро крижаної води, записати це на камеру і пожертвувати кошти на добру справу. В Ice Bucket Challenge по-сумськи взяла участь молодь із Центру європейських ініціатив. У парку Казка юнаки й дівчата знімали міні-кліп і збирали кошти для сумських прикордонників, які несуть службу в зоні АТО. Чи не завадила осіння погода обливанням? Кому передали естафету Ice Bucket Challenge? І головне, скільки грошей зібрали в результаті, знає Світлана Паламарьова. Вихідний день, погода осіння. Та юнаки, дівчата з Центру європейських ініціатив узяли відерці і прийшли в парк Казка на мокре діло. Тут посвящена підтримка нашим бойцам, які зараз воюють в зоні АТО. Ми хочемо сплотити всю Україну цією акцією, щоб і Запад, і Восток був в місті і був єдин. Ми зараз знімемо міні-кліп, я думаю, всім подобається. Тим часом народ підтягується до костюмованих і веселих. Не облитися та кинути гроші в скриньку. До великої справи долучилися й маленькі благодійники. Побіду, все у коліні. Побіду, держатися. Ми все одно всі за них боліть. За годину акції повеселилися і зібрали дещо для військових. Організатори кажуть, сума хоч і невелика, та це ж тільки початок. Заходи на підтримку солдатів проводитимуть ще. Ми зібрали 667 гривень, 20, 51 копійку. Ці гроші ми зібрали для пограничного отряду, пограничної застави бойців, які називаються Суми. Ми дуже їм хочемо допомогти. Це буде лична зустріч з начальником пограничного цього отряду. У нас є волонтер, мама, яка непосередньо син знаходиться в цьому отряді. І тому благодаря їй ми зможемо передати лично те, що ми купимо. Сумчанам незабаром покажуть кліп, який зняли на День миру, щоб залучити до мокрої та благодійної справи більше людей. Цього ж разу облили лише одну дівчинку. А незабаром естафету Ice Bucket Challenge мають перейняти і в нас, і поза межами області. Бросаємо визов трьом учреждениям. Це Банківська академія, Київському університету Тараса Григорьевича Шевченка і Львовському політеху. Ну що, поїхали? Отлично, свіжо. Все просто супер. Не змерзла? Ні. Що побажаєш військовим? Возвращатися додому. І найголовніше – живими. Ми чекаємо вас. Світлана Паламарьова, Сергій Сурков. На часі новини.